У суботу близько 16-ї години дня на крамницю, розташовану в кінці центральної вулиці у місті Гірник, місцевий житель скоїв розбійний напад. Зайшов прямо в склад, посмотрел, що я одна, спросив, де хазяйка. Ну, того часу все ходьби було. Я сказала, що хазяйки нету, вийдіть за прилавок. Він достав ножик, підставив горло і сказав, давайте виручку. Ну, якщо хочеш давати, давай виручку. Продавчиня говорить, все сталося впродовж кількох секунд, а от остраху натерпілася на все життя. Перелякалась, бо вдома у неї двоє маленьких дітей. Однак не розгубилась і одразу ж зателефонувала до Селидівського міськвідділу міліції. Вже через півгодини правоохоронці прибули на місце події. За допомогою камер відеоспостереження встановили особистість злочинця і наступного дня його затримали. Ним оказався житель міста Горняка, який вів аморальний образ життя, употребляв наркотичні средства. Ну и в течение суток, то есть утром воскресенья, это 24 числа, данное лицо было установлено, задержано. Зараз затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання міста Селидове. І з нами спілкувався охоче. Розповідає, із каси взяв усього 150 гривень, але частину цих грошей розгубив дорогою. За свій вчинок перед продавчиною навіть вибачився. Хто знав, що там 70? Я думав, що там 570. Ну, понимаете, смысл? Вот, мне лечиться не за что. Зі слів Олександра, втрачати йому нічого. Немає ані житла, ані роботи, ані грошей. Жодного дня за все життя не працював, бо на роботу ніхто не бере. З 1982 року вживає наркотичні засоби. Себе чоловік називає соціально незахищеним. Стаж має, щоправда, тюремний. За 7 походів до в'язниці загалом відсидів за ґратами 23 роки. Та епоха була другая, дурость, в оконцовке все ну, одно к одному. Ну а тюрьма, ви ж самі розумієте, вона ж не справляє, а робить закоренілими преступниками всіх, хто там знаходиться. Скоріше за все, трудовий стаж у цьому житті чоловік так і не заробить. А от тюремного тепер ще додається. Адже стаття, яку йому інкримінують, передбачає позбавлення волі на термін від 3 до 7 років.